Друзі, ми вчимо своїх дітей говорити дякуємо, вчимо їх говорити там слова подяки, вибачення іноді, там шани і так далі. Але що я помітив? Я помітив, що іноді для нас вже легко стає сказати такі прості слова. Дякую. От зараз давайте спробуємо. Скажіть всі голосно: дякую. Що це складно? Ні. Так от, послухайте зараз дуже уважно. Як люди, ми все намагаємось спрощувати. Що таке спрощувати? Тобто, можливо, хтось з вас чув такий цікавий афоризм, цікавий вислів. Людина завжди, яка біжить, вона завжди буде намагатися, замість того, щоб бігти, йти. Бо краще йти, ніж бігти. Правда ж? Легше. Легше йти, ніж бігти. Якщо ти йдеш, то багато людей буде намагатися, замість того, щоб йти, зупинитися і стояти. Бо стояти простіше, ніж йти. Правильно? Якщо хтось стоїть, він завжди намагатиметься сісти. Бо сісти ще простіше. Правда ж? Якщо людина сидить, вона завжди намагатиметься що? Прилягти. Бо так ще легше. Отак, друзі, ми все спрощуємо. От, наче, от як цей афоризм, так само ми спрощуємо все. Коли в нас йде про подяку Богові, скажіть, будь ласка, хто в Біблії читав, що ми маємо дякувати Богові? Багато читаємо. Ми читаємо про подяку. В нас навіть свято є, День подяки. Так от, друзі, ми спрощуємо. І багато людей, на превеликий жаль, вони спростили подяку Богові настільки, що воно вміщається в одне просте слово «дякую» і все. Дякую і все. Зараз ми з Артурчиком проходимо процес. До цього ми молилися, благословляючи їжу завжди. Боже, дякую тобі за цю їжу на столі, ти її благослови і хвалу від нас прийми. Він вивчив, він молиться, супер, класно. Але ми помічаємо, що треба потихеньку ж дорослішати. Він доросліше, і молитва має змінюватись. І я йому кажу, синку, давай ми подякуємо Богові за те, що в нас є, ну, за їжу насамперед, але також за те, що є. І от знаєте, перша молитва така, ну, інтимна річ, розкажу вам. Перша молитва приблизно була така: Боже, я дякую тобі за цю їжу і тиша. Я кажу, а за що ще ми можемо подякувати? Він, а я не знаю. Друзі, для нього це окей, йому 7 років лише. Для нього це ще окей. Тобто він ще вчиться. Це його шлях. Можливо, хтось скаже, ні, в 7 років він вже має. Ні-ні-ні, друзі, ми в 60 років більше не говоримо іноді. Вибачайте. Ми іноді в 60 років більше сказати не можемо, бо ми не розуміємо, не усвідомлюємо до кінця, за що я саме маю дякувати Богові і взагалі, що таке подяка. Так от я б хотів сьогодні, щоб ми як церква в цьому місяці, ну а насамперед сьогодні, щоб ми з вами дійсно розібрали, що ж таке подяка. Я назвав тему цієї проповіді, можливо, нехай це буде такий рефрен для всього місяця, звучить наступним чином. Дяка, що влучає в серце Бога. Дяка, що влучає до серця Бога, що потрапляє. Я інше там, якщо можна, що влучає в серце Бога. Саме влучає, не просто потрапляє, бо потрапляє, це, знаєте, так добралась туди наверх. Ні, що влучає. Бо, от, знаєте, правильна подяка, друзі, вона не мов та стріла. Вона летить і вона влучає. Вона летить і влучає завжди. Так само правильна подяка. Подяка, що дійсно Божа подяка. Подяка, яка має в собі глибину, яка несе в собі глибину, вона завжди влучає серце Бога. Хто з вас хотів би, щоб Бог завжди привертав увагу або завжди звертав увагу на ваші молитви? Я б хотів. І знаєте, один з чинників цього є дійсно подяка Богові. Бо Бог завжди звертає увагу на подяку. Коли людина розуміє глибину, і з цієї глибини вона вчиться і вміє дякувати Богові, Бог завжди, завжди буде відповідати. Але перш ніж ми прочитаємо те місце, з якого ми почнемо, давайте зараз ми схилимо голову. Я хочу просити кожного з нас, щоб ми зараз молилися і дійсно попросіть Бога, скажіть йому, Господь, я хочу, щоб ти навчив мене сьогодні дякувати тебе. Дійсно, по-справжньому дякувати тебе. Дорогоцінний Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо тобі. Дякуємо за те, що ми можемо бути тут, за те, що ми є тут зараз, за те, що наші очі бачать те, що вони бачать, а вуха чують те, що хочеш сказати сьогодні ти. Я прошу тебе, Боже, відкрий моє серце, щоб моє серце було здатним не тільки почути, але й вмістити і дати відгук, відгукнутися на ті слова, слова твої, Господь, які я буду сьогодні чути під час цієї проповіді. Дякую тобі, славлю тебе, благословляю твоє дорогоцінне ім'я. Амінь. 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 Ну що ж, друзі, давайте прочитаємо перше послання до Тимофія. Перше послання до Тимофія, перший розділ. Ми будемо читати з 12 по 15 вірші. І так, що ми бачимо тут? Написані наступні слова. Перший Тимофію. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене,
Христу Ісусу, Господу нашому, що за мене вірного, що мене за вірного визнав і поставив на службу мене, що давніше був богозневажник, ігнобитель і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив, не тямучий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та любов'ю в Христі Ісусі. Вірно це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Ви знаєте, друзі, як правильно дякувати Богові? От я записав, як правильно дякувати Богові? Ми вже розуміємо, як молитися, ми знаємо, як читати Слово Боже, ми розуміємо, як поводити себе в церкві, а от як реально правильно подякувати Богові? Що ми бачимо в цьому місці з Біблії? Ми бачимо апостола Павла, в житті якого відбулись драматичні такі, скажімо, доленосні переміни, зміни. Уявіть собі, людина, яка витребувала дозвіл на те, щоб йти вбивати християн, по дорозі таким чином зустрічається із Богом, що замість того, щоб йти вбивати християн, він йде в те саме місце, трошки згодом, якийсь час після цього, він йде до того самого місця, куди він йшов вбивати людей, для того, щоб проповідувати Слово Боже. Скажіть, будь ласка, чи це не зміна? Зміна чи ні? Зміна. Це доленосна зміна. Це зміна, друзі, якою навіть собі важко уявити. Це реально зміна. І ось апостол Павло, ця сама людина, вона пише ці строки. Вона пише, і вони починаються. Я дяку складаю. Я складаю дяку, друзі. Так от, що я хочу сказати. Є декілька уроків, які ми сьогодні маємо з вами зрозуміти з цього місця із Біблії. Але насамперед є одна дуже важлива така теза. Я б сказав, вона основоположна, вона та, що має бути фундаментом подяки. Послухайте її уважно, для вас записав. Насамперед, давайте всі погодимось, що все наше життя тотально залежить від Бога, Його милості, Його ласки. Я хочу сказати на це амінь. Все наше життя, друзі, все наше життя, от буквально кожна мить нашого життя, вона залежить від Бога. І я записав для вас такі роздуми. Одна з найбільших причин, чому людям дійсно складно дякувати Богові, або ж ми не знаходимо достатніх причин для цього, полягає в тому, що ми бачимо якусь частку нашого життя такою, що залежить виключно від нас. Тобто, дивіться, ми завжди говоримо «Слава Богу за все! Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу!» Але це моя частина. Ну, давайте будемо чесними. В нас є та частина життя, яку ми не хочемо відкривати, яку ми не хочемо, щоб хтось дізнався. Є частина нашого життя, яку ми контролюємо, тобто яку ми будуємо, неначе, знаєте, свою власну фортецю. Це моє. Це ось це загальне, це Боже, це те, що я хочу, а це моє. Наприклад, є жінки, кажуть, це мої діти. Серйозно? От прям це ваші діти? Тоді спитайте ту жінку, яка сьогодні не має змоги народити. Ну, в неї немає фізично, от, наприклад, такої можливості. Не виходить в неї. Чиї її діти тоді? Точніше, де її діти? Знаєте, у кожного з нас це моя робота, це моє життя, це моя сім'я. Ще раз хочу сказати, друзі, нам складно почати дійсно, реально дякувати Богові так, як є, бо ми вважаємо, що якась певна частинка нашого життя, вона нам підвласна, вона нам підконтрольна, вона наша, вона належить нам. Проте я написав так, це не є правда, бо навіть кожен наш наступний подих залежить від Бога. Давайте прочитаємо з вами Ісаїя 42:5. Книга пророка Ісаїї 42:5. Написані такі слова. Говорить отак Бог, Господь, що створив небеса і їх розтягнув, що землю простяг та все те, що із неї виходить, що народові на ній, читаємо разом, він дихання дає і духа всім тим, хто ходить по ній. Скажіть, будь ласка, друзі, вдихніть зараз. Видихніть. Хто це зробив? Ми вважаємо, що це робимо ми. Тобто, я сам можу дихати. Хто з вас колись був в реанімації? Де людина підключена до апарату штучного
дихання. Що робить цей апарат? Він нагнітає кислород, кисень і відкачує вуглець. Нагнітає, відкачує. Нагнітає, відкачує. Для чого? Для того, щоб кисень поступав через кров, кровоток, він поступав до всіх органів, насамперед до мозку, насамперед, по-перше. Але відключіть цей апарат штучного дихання. Питання, коли людина під апаратом штучного дихання, вона жива чи ні? Так, вона жива. Відключіть цей апарат. Все. Тоді в мене виникає слушне питання, то яку частину нашого життя ми контролюємо? Вибачайте, але навіть це ми не контролюємо. Чому? Тому що Біблія говорить нам, що він народові дихання дає. Можливо, це виглядає досить так, знаєте, по-дитячому. Ну, Біблія говорить, і значить, що це отак все. Послухайте, коли ми говоримо про подяку Богові за все, що в нас є, ми маємо відштовхуватись саме від цього. Бо без цього розуміння ми є величезний ризик, що інколи нам буде складно дякувати Богові, нам складно буде знайти чинники, нам складно буде піти на глибини з того, що ми може, за що ми маємо дякувати Богові. Я наведу вам простий, дуже простий приклад зараз. От давайте. Я написав так. Суто технічно людям видається, що дихають вони. Проте, як м'язі не скоротяться, то й не буде дихання. І з цього, виключно з цього, починається процес справжньої подяки Богові. Але давайте зараз повернемось до апостола Павла і його уроків вдячності. Давайте ще раз відкриємо знову 1 Тимофію, 1 розділ 12 віршу. Тут є три важливі моменти, вибачайте, на які я хочу звернутися. Особливо 13 вірш, якщо можна відкрити. Бачите, в цьому перекладі там написано «дякую», а в іншому перекладі написано «я складаю дяку». І це важливо, звернемо на цю увагу трохи після, трохи пізніше. «Мене що зневажав Господа та був переслідувачем і напасником, але я був помилуваний, бо це я зробив з незнання у невірстві». Ви знаєте, кого з вас Христос простив і омив своєю кров'ю? Чиє життя? Він знайшов і простив. Є такі люди тут? Є? Окей, супер. Будучи прощеними Богом і омитим кров'ю Христа, тим не менш, апостол Павло, як ми бачимо з цього вірша, він ніколи не забував, звідки Бог його дістав і глибину його падіння без Христа. Так чи ні? Скажіть, будь ласка, чи забував апостол Павло, що він був дійсно, ну, можна сказати, він був людожером майже, бо він йшов вбивати людей? Чи він розумів це? Так, розумів. Що ми бачимо? На превеликий жаль, друзі, я вимушений констатувати такий факт, що більшість християн, щойно Бог звільняє їх, раптом починають жити так, неначе все і завжди в їх житті було пречудово. Все окей. А в чому питання? Ще раз, кого Бог простив, кого Бог омив своєю кров'ю, кому Бог простив гріхи? То яка я тепер людина? Нова, Божа, чудова, класна. Питання, а то хто був? Чужой. Ні. Оце проблема. Це теж був я. Так, без Бога. Але ще раз хочу сказати, це теж був я. Це теж був ти. Бо ще раз хочу сказати, багато людей, коли ми отримуємо прощення від Бога, ми забуваємо. Я записав так. Технічно ми не забуваємо, але відчуття гостроти, полегшення від звільненості цієї прирви, на жаль, досить швидко втрачається, і людина починає жити і поводити себе так, неначе нічого і не було. Ми швиденько забуваємо про це. Ба більше, незначне досягнення спричиняє незрозумілу пихатість і повне забуття свого минулого. Хто? Я? Тільки ти почав молитися, отримав перше відкриття, перші слова сказав, перше, хтось тебе почув, сказав, вау, як ти мудро сказав. І одразу плечики розправились, одразу вже ми починаємо, знаєте, є такий в психіатрії крайній випадок, коли людина починає говорити про себе в третьому лиці. Коли вона починає говорити про себе, наприклад, так. Андрій вас не розуміє. Хто такий Андрій? Це я.
А чому ти говориш про себе, наче ти не про себе говориш? Ти ж можеш сказати, я вас не розумію. Ні. Ми починаємо про себе говорити в третьому обличчі. Знаєте чому, друзі? Ми формуємо відстань, слухайте уважно, за яку жодну людину ми не впускаємо, тому що ми піднімаємось на такий п'єдестал, що на тому п'єдесталі нас вже не дістати. Хочете, я вам скажу зараз дуже погану новину. З того п'єдесталу неможливо дякувати Богові взагалі. Ми втрачаємо реальність. Ми втрачаємо реальні розуміння того, хто ми. Ще раз, давайте подивимось на той вірш, будь ласка. 13-й вірш. Можна перше Тимофію? Мене, що колись зневажав Господа та був переслідуючим і напасником. Про кого говорить апостол Павло? Про себе і своє минуле. Чи Бог його визволив від того минулого? Чи простив йому Бог це? Чи омив кров'ю Христа Бог те минуле апостола Павла? Так, ми бачимо, що так. Ми знаємо, що так. Чи забув він про це? Ні. І слава Богу, що він про це не забув. Бо якби ж то він хоч раз забув, я вам хочу сказати, легко ми б знайшли, що десь за 5, 6, 7 років після цього ми б знов побачили апостола Павла, знаєте яким? Вже вбиваючим інших людей. Був такий, це є в історії протестантизму, є одна дуже така темна сторінка. Можливо, хтось з вас чув про неї чи ні. Був такий один з протестантських лідерів. Це була ранішня реформація, тобто початок реформації. Жан Кальвін. Хтось чув про нього? Жан Кальвін. Це була людина, через яку Бог зробив величезні дива. В Женеві, друзі, там, Боже мій, там змінювалось багато чого. Господь прийшов до нього, вони молилися, там змінювалося місто. Там, друзі, там просто, там все місто йшло в неділю до церкви. Уявляєте собі, яке пробудження, так чи ні? І ось, друзі, посеред всього цього пробудження, цей Жан Кальвін, він ніколи, до речі, не називав себе апостолом, він казав, що він взагалі духовний мер міста, його називали так, він духовний керівник міста. Йому один з його соратників, один з його людей, який з ним був спочатку, я забув його, іспанець, рудоволосий, я забув, вже їх звали, не Сервантес, як то в нього інше ім'я було. Фарель, о, Жан Фарель був, Жан Фарель, якщо не помиляюсь. І він приходить до нього, і він починає щось там говорити із Біблії, якісь в нього там свої власні уявлення про трійцю і так далі, і так далі. І вони починаються, знаєте, така махач духовний, починається теологічний махач. І знаєте, чим він закінчується? Жан Кальвін, він віддає розпорядження, щоб його спалили на багатті. Стоп. Стоп. А де ж Божа любов? А де Євангеліє від Матфія, 5 розділ? Він не як росіянин, він не прийшов вбивати, він просто, в нього була інша думка. І оцей Жан Кальвін каже, спалити. І знаєте, що з ним зробили? Спалили. У мене питання. А чи не всі ми заслуговували на смерть, коли були грішними? А чи не заслуговували на смерть всі, хто привів Марію Магдаліну, взяту у перелюбі? А чому вони її привели до Христа і сказали, їй треба побити камнями? Що відповів їм Христос? Хто з вас без гріха? Киньте в неї камінь. І Біблія говорить, по одному вони почали йти. Друзі, послухайте. В кожного християнина буде ця спокуса. Коли Бог простив тебе, коли Бог очистив тебе, омив тебе своєю кров'ю, ми дуже швидко забуваємо. Забуваємо не просто факт, ще раз хочу сказати, ми втрачаємо гостроту. Хто пам'ятає той момент, коли Христос вперше прийшов дійсно в ваше життя, і ви відчули це народження згори? Ви відчули, як Бог, він просто простив вас, він зняв цей тягар гріха з ваших плеч. Хто пам'ятає це? Чи не було це дивовижно? Було. В мене питання, яким були ви? Чи заслуговували ви на це? Ні. Ми заслуговували, згідно посилання до римлян, на що? Смерть. Але, друзі, по милості своїй Христос, він прощає нас. І знаєте, чого він точно не очікує? Він не очікує, друзі, що ми взагалі-то забудемо про це. Нас, ну, я не знаю чому, ніхто, до речі, так не вчить. Так, нам говорять, на АБЦ кажуть, ти нове створіння. Так, я нове створіння. Але ж це не означає, що я не маю пам'ятати про те, що було в моєму житті.
Це не означає абсолютно. Хтось сказав, хтось з видатних сказав, людина, яка забуває своє минуле, уроки свого минулого, вона не має, ну, кращого майбутнього, нормального майбутнього. Друзі, так само, якщо ми абсолютно взагалі забуваємо, ми перетворюємось на людей, які будуть тими самими фарисеями, релігіозними людьми, фарисеї та книжники. Ми не будемо людьми, які здатні будуть на подяку, які здатні будуть співчувати, які здатні будуть плакати з плачущими ще раз і сміяти, радіти з радіючими. Я записав для нас так. Так, Бог, прощуючи наші гріхи, Він назавжди викреслює їх, і Він не пам'ятає їх. Проте не можна ніколи забувати, звідки Він нас достав. Коли ми маємо про це забути? Скільки має пройти років в християнстві, щоб ми про це забули? Хочу сказати, для деяких людей, друзі, це дуже швидко відбувається. Ми швидко забуваємо. Ще раз, не просто ми забуваємо гостроту, ми забуваємо, де ми були. Давайте я вам прочитаю одне місце з Біблії, цікаве. 39-й псалом, 3-й, 4-й вірші. Це слова Давіда. «Витяг він мене із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в уста мої для нашого Бога хвалу. Нехай бачить багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа». Скажіть, будь ласка, чи це не такі, знаєте, чи вірші, я останні особливо, які ти читаєш, він підносить твій дух, він підносить твоє серце, він дарує надію, так? Хто може сказати, друзі, як не та людина, яка відчула прощення нашого Господа? Як та людина, яка відчула на собі, наскільки він люблячий, наскільки він дивовижний, наскільки він милостивий? Скажіть, будь ласка, чи розумів Божу милість Давід? Але він не забув, звідки Бог його дістав. І прочитайте ще раз, давайте ще раз прочитаємо, яким чином він описує те, звідки його дістав Бог. Бо знаєте, я спілкуючись з деякими християнами, мені іноді здається, що в нас, знаєте, як от в будівлі у нас там, бачите, щиток, і там в щитку є рубільнички, чик-чик-чик. Якщо ти хочеш вимкнути світло, ти так бим-бим-бим. І мені здається, в нас є рубільник моє минуле, і коли ми приходимо в якусь мить, ми самі собі його хопа і виключили. Вимкнули його, і ми не пам'ятаємо. І без цього рубильника приходить людина, ми кажемо, ну, вибачте, щось він якось не дуже гарно пахне. Серйозно? А як смерділи наші гріхи, друзі, коли ми прийшли до Бога, вибачайте? Чи не смерділо воно? Хтось скаже, так а навіщо нам про це нагадувати? Друзі, тому що без цього нікуди не буде подяки за сьогоднішнє, за те, що ми маємо. Хто з вас бачив невдоволених християн? Я бачу їх багато. Чому ти, сестра, така сумна? Чому радіти? В сенсі, чому радіти? Радій тому, що Бог з'явився, коли Він з'явився перше в твоєму житті, Він тебе простив. Що Він тобі дав в ту мить? Він що тобі дав, що, я не знаю, палац якийсь? Що Він тобі подарував? Три машини? Що Він подарував тобі? Три метри зросту? Нове волосся? Змолодив тебе на 38 років в ту мить? Ні, нічого не відбулося. Він просто простив твої гріхи. Так чи ні? Коли ми маємо про це забути? Але чомусь з деякими християнами вони забувають швидко про це. Бо більше, настільки іноді забувають, що починають знову повторювати те, від чого їх звільнив Господь. Скажіть, будь ласка, кого з вас Бог звільнив від непрощення? Ой. Так а може не треба не прощати знову людей? Чому ми втрачаємо цю здатність? Слухайте, ми втрачаємо здатність жити Божим життям в ту саму мить, як ми забуваємо, від чого нас звільнив Господь. Ще раз хочу наголосити, Бог прощає ці гріхи, але ти ніколи не маєш про це забувати. Воно завжди має бути в твоєму житті. Бо ще раз хочу сказати, та мить, в яку ти забудеш про це, в цю саму мить Господь, Він каже, ну, друже, далі сам, далі якось сам. Я написав так, не просто не забувати, а навіть я б сказав так, гостро пам'ятати. Гостро пам'ятати. Одна мудра людина сказала, що добрі діла, образи, які завдають нам інші люди, ми маємо записувати де? На піску. Добрі діла, які нам роблять інші люди, ми маємо записувати де? На камінні. Викарбовувати на камінні. Хто з вас розуміє, що для багатьох людей це абсолютно навпаки відбувається? Ми не пам'ятаємо добрих діл.
Ось чому подяка, друзі, іноді вона, знаєте, така от, ну, вибачте, такий, хочете просто зробіть так для себе іноді, станьте отак, де ви будете, не на вулиці, тільки в приміщенні десь, але щоб стеля бажано була. Ну, в церкві не треба цього робити, тут висока стеля, але не треба тут робити. От станьте так і плюньте вгору. Але не відходьте. Знаєте, що відбудеться? Повертається. Так от я хочу сказати, подяка деяких християн, які забули все, вона отака. Вона так вилетіла і... Як Ілон Маск зробив. Приземлення. Друзі, воно так відбувається, на жаль. Ну, вибачайте. Другий урок апостола Павла. Давайте ми прочитаємо з вами 14-й вірш відкрите. 1 Тимофію 1:14. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та любов'ю у Христі Ісусі. Знаєте, що робить апостол Павло? Дивіться, пам'ятаючи, перший урок, пам'ятаючи, звідки його дістав Господь, він усвідомлює невимовну велич Божої роботи в своєму житті. Слухайте, неможливо уявити, неможливо дякувати, неможливо відчути, що Бог робить зараз і сьогодні в моєму житті, якщо я абсолютно забуваю, яким я був і звідки Господь мене дістав. Слухайте, навіть те, що тобі здавалося вчора ще дивовижним, на третій-четвертий день воно припиняє, воно втрачає це відчуття, цю гостроту. Розумієте, про що я говорю? Ну подивіться, все, що в нашому житті ми маємо, і коли ми його вже не маємо, знаєте, отакий вислів, ми починаємо цінувати те, що мали, лише тоді, коли ми його втрачаємо. Друзі, чому? Тому що коли ми втратили, слухайте, гострота того, що цього тепер немає в моєму житті, вона завжди є в твоєму житті. Вона завжди присутня, коли ми забуваємо, звідки звільнив наш Господь. Друзі, ми не можемо дякувати. Подивіться, що пише апостол Павло. Він каже, і багато збільшилась у мені благодать Господа нашого. Він описує, він каже, я сказав би своїми словами, він так сказав, я навіть не розумію, як сьогодні я є той, хто я є. Я не розумію цього. Це Бог, це Його ласка, це Його милість, це Його благодать. Як тільки людина забуває, звідки її дістав Господь, воно все стає, ну окей, ну так же ж має бути. Скажіть, будь ласка, кому з вас сьогодні посміхнулись в церкві? А хто з вас від цього зрадів так, що просто у вас дах зривало? Знаєте чому? Тому що, друзі, ви забули, як те... Я не буду просити підняти руки, хто сидів в тюрмі, але ви розумієте, про що я говорю. Якщо ви дійсно були у в'язниці... Вас там з посмішкою зустрічають на обличчі в камері. Заходите, і ви такі, брате дорогоцінний, як ми тебе чекали, заходь, тут для тебе все. Ага. Ніхто вас там так не чекає, нікому ви не потрібні насправді. Поспілкуйтеся з поліцією сьогодні. Ми дуже раді вас бачити. Ви знаєте, поліція, як і всі представники закону в нашій країні, є слугами нашого народу. Ви є найвищий представник влади. Тому я тут для того, щоб служити, для того, щоб послухатись вас. По закону воно так. І коли його приймають туди, він так і каже. Але він дуже швидко про це забуває. Чому ми думаємо, друзі, що якщо ми забудемо, або що коли ми забуваємо про те, звідки нас Господь дістав, чомусь нам починає здаватися, що ми щось значимо. Знаєте, я пам'ятаю, ну, в мене був друг один, і він прийшов дійсно, я пам'ятаю, перший його прихід у церкву. Це було десь приблизно початок, кінець березня, початок квітня, ще холодно було, він прийшов до церкви. Послухайте, хто пам'ятає ці старі спортівки з витягнутими колінками? Старі спортівки, гумові чоботи і плащик на голе тіло. Маєчка, алкоголічка, здається, була. Але знаєте, що відбулося трошки там 15 років по тому? Я пам'ятаю, я йому кажу, слухай, не роби так, друже. Брат, не роби так, це неправильно. Пастор, зараз наші шляхи розходяться, я теж все розумію. Я на нього дивлюсь і кажу, стоп. А чи ти приходив так? Послухайте, друзі, я не хочу сказати, що ми маємо завжди бути якимись, знаєте, пригніченими. Ще раз кажу, ні, абсолютно. Послухайте, людина, яку дійсно звільнив Господь, для неї згадування або усвідомлення того, звідки Господь її дістав,
ніколи не буде пригнічуючим відчуттям. Ніколи, якщо дійсно Господь тебе простив. Якщо Він дійсно тебе простив, воно ніколи не пригнічує тебе. Так, навіть яким би жахливим воно не було, але це усвідомлення з минулого життя, воно більш не належить тобі. Але коли ми його забуваємо, ми втрачаємо гостроту, яка формує реальну вдячність в нашому житті. Ми її втрачаємо, причому втрачаємо тотально. Я пам'ятаю цей приклад, моя дружина якось його наводила. Я думаю, що мені вдасться його передати без якихось домішок. І вони їхали якось в Ізюм, здається, це Ізюм, можливо, ви їхали на місіонерську поїздку, і з ними їхав звукооператор, от як у нас Максим, Сергій, їхали з ними разом, і зранку там треба було рано з потяга виходити. І вони його будять, кажуть, виходимо, а він такий, я так давно віруючий, не будіть мене, я так давно віруючий, що і вбити можу. В яку мить ти починаєш так, чому ти так себе поводиш? Звідки це з'являється? Це з'являється, друзі, в ту саму мить, як ми припиняємо, ще раз хочу сказати, ми забуваємо, звідки нас дістав Господь, тому ми не здатні усвідомлювати невимовну Божу велич. Скажіть, будь ласка, в кого з вас сьогодні чогось не вистачає? Я перший піднімаю руку, в мене щось не вистачає. Мене чогось не вистачає. Я не знаю до кінця, чи потрібно воно мені, чи ні. Я не знаю. Але в мене зараз є відчуття, що в мене чогось не вистачає. Це нормально. Для людини це окей. Але, будь ласка, скажіть, будь ласка, хто з вас може зараз написати принаймні 75 речей, одразу так, хопа, і писати почати, які вам дав Господь? Яку невимовну велич Він зробив в вашому житті? Ви можете написати 75, 189? Сказати чесно, друзі, більшість з нас, ми здатні написати, чого нам не вистачає, аніж те, за що ми вдячні. Хтось з вас колись в дитинстві писав лист там, Миколаю чи Дід Морозу? Хто писав? Про що ми пишемо там? Чого нам не вистачає? Що нам треба? Так само ми приходимо до Бога, друзі. Ми приходимо, про що більшість наших молитв? Коли ми приходимо до інших людей, з чим ми найчастіше звертаємось? Ми приходимо і кажемо, слухай, я хочу подякувати тобі. Я хочу подякувати за те, що ти це зробив, я дякую тобі за це. Скажіть, будь ласка, що відштовхує нас від братів і сестер інколи? Подяка? Їхня участь в нашому житті? Що відвертає нас від братів та сестер в церкві? Все гарне? Що вони зробили для нас? Ні. Тож тоді питання, про що ми думаємо? Що сповнює наше серце, друзі? Звідти, з тієї глибини, і починається подяка Богові. Ось чому я ще раз хочу сказати, іноді наша подяка, вона просто не влучає до його серця, вона не потрапляє туди. Я хочу вам сказати, якби кожен з нас пам'ятав дві прості речі, от послухайте зараз. Перше, яким я був? І друге, що для мене зробила кожна людина, яка оточує, в нас ніколи б не було сварок. Ані в сім'ях, ані в церкві, ані в країні. Уявіть собі, який рівень подяки мають сьогодні віруючі люди до Бога. Слава Богу за те, що хоча б на один день в рік ми святкуємо День подяки. Я не дуже впевнений, що для багатьох з нас це дійсно є там День подяки, але принаймні свято. Друзі, цілий місяць я б хотів, щоб цей місяць ми вчилися з вами дякувати Богові. Я написав для себе так, уяви прямо зараз і подумай про те, яку величезну роботу зробив Бог в твоєму житті. І прямо зараз в цій молитві поринь в глибину цієї дивовижної роботи. Апостол Павло не просто розумів це, він надихався кожного дня цією величчю. Я вам хочу сказати, усвідомлення того, що Бог зробив в його житті, воно надавало йому, прочитайте його послання, більшість його послань, знаєте, з чим вони сповнені? Вдячністю, подякою, промовою, проголошенням того, що Бог зробив в його житті. Більшість віруючих людей про це не пам'ятає. Ще раз, більшість віруючих втрачає здатність дякувати глибинну подяку, тому що ми більше пам'ятаємо, чого нам ще не вистачає. Третій урок. Давайте відкриємо 12-й вірш ще раз. От тут дуже важливо. Третій урок апостола Павла. Можна, будь ласка? І я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу, Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу.
Я записав для вас так, друзі. Вдячність, яка влучає прямо в серце Бога, ніколи не була, не є і не може бути пристрасним поривом. Вона завжди витікає із глибинної дяки, що складається та вибудовується в глибині серця кожного християнина. Знаєте, я назвав це так – складена подяка. Подяка, яка міститься у слові «дякую», це не є подяка. Вона може бути одним цим словом «дякую», але лише тоді, коли до цього проведена глибинна робота, і коли я згадав, звідки я вийшов, і коли до цього я додав розуміння, усвідомлення всього, що Бог зробив і продовжує робити в моєму житті, тоді твоє слово «дякую», воно отримує силу, воно отримує глибину, воно отримує свій зміст, і для Бога воно має значення. Без цього, друзі, це просто таке, знаєте, що треба сказати синку? Дякую! Ми навіть пісні співаємо, знаєте як? Дякую тобі! І ми більш звертаємо увагу, як там звучить гітара. Гучно чи не гучно, голосно чи не голосно. Йде ця пісня чи не йде. Йдуть мурашки чи не йдуть мурашки. Хочеш мурашки, сядь на мурашник. Завжди будуть мурашки. Все тіло буде в мурахах. Не про це мова. Ви знаєте, коли пісні прославлення, вони поєднують нас із небом, коли воно починається із глибини твого серця. Коли ти усвідомлюєш, коли кожна з цих пісень, вона тебе пронизує. Коли вона тобі нагадує, де ти був, і ким ти став, і що Бог зробив в твоєму житті, і що Він продовжує робити. Вдячність, яка влучає прямо в серце Бога, ніколи не є пристрасним поривом. Ви знаєте, є багато віруючих, які: «О, сьогодні таке було поклоніння! О, таке було поклоніння! О, там люди, вона як-то заспівала ноту, така ж прямо, оу, щось відбулося. Йдіть на концерт, я не знаю, кого там ще. У нас тут Клавдія Петрівна зараз є. Сходіть на її концерт. Там теж ноти звучать непогані. Це не в цьому, друзі. Справжня подяка, вона ніколи не є пристрасним поривом. Вона завжди витікає з глибинної подяки. І та глибина, друзі, вона починається в серці Бога. Зараз коротенько пункти, як скласти, як зробити так, щоб твоє серце, воно завжди було наповнено цією подякою. Ви знаєте, я вам хочу сказати, в мене є багато речей, якими я не задоволений. Насамперед, слухайте уважно, не задоволений не в житті, не задоволений в самому собі. Скажу так, я не задоволений. Мабуть, що якби мене одна з речей, одна з характеристик, які я би описав самого себе, то я, пам'ятаєте ці слова, теж апостол Павло, він каже, я не вважаю себе щось досягнувшим. От реально, я не вважаю. Я чесно кажу вам, я не вважаю себе гарним пастором, я не вважаю себе гарним християнином. Ну, я не вважаю. Це не приниження. Це, знаєте, це не само якесь таке, як це, самоунічиження, я не знаю, як це буде. Самоприниження. Ні, абсолютно ні. Я просто реально віддаю собі реальність. Ну, я собі кажу, слухай, давай будемо чесним, ти не супер-пупер-дупер. І мені дуже шкода, друзі, віруючих, які вони вважають, що в них вже все супер-пупер. Знаєте, завжди, якщо вам хочеться трошки там супер-пупер побути, от подивіться, пам'ятаєте, колись був такий шоу, це X-Factor, хто пам'ятає? X-Factor, дивився хтось? Пам'ятаєте, там на шоу X-Factor ми всі, я впевнений, багато, більшість людей відчували те, що в психології називається простими словами іспанський стид. Хтось розуміє, що це таке? Іспанський сором. Знаєте, що це? Це коли, наприклад, ви, хоч трошки, ви чуєте ноти, і бачили там людей, які виходять і починають співати там таке. З днем рождения тебя, з днем рождения тебя. І їм судді починають говорити, ви що, алло, куди, ви куди пішли, стоп, крест. А він, ха, ви не розумієте справжнього таланту. І не просто, ти відчуваєш стид, в тебе сором в цей момент. Чому? Тому що ти, як можна бути таким тупеньким, щоб не зрозуміти, що в тебе взагалі немає музичного слуху. Куди ти поперся, вибачай. Так, це частина шоу для того, щоб був якийсь скандал і так далі. Але, друзі, я розумію, всі ви це відчували, правда чи ні? Скажіть. От, так я, друзі, якщо, я вам чесно скажу, якщо я скажу, що я найкращий в цьому світі, серйозно, це має бути іспанський сором. Я можу іноді пошуткувати про це. Жінці там співають, там, що немає кращого за мене чоловіка. Але слухайте, це наше сімейне і це просто шутка, жарт.
Але сказати і вважати, що абсолютно в мене все ідеально, і взагалі я все у всьому, я вам хочу сказати, має бути іспанський сором в цей момент. Бо правда така, друзі, це не так. Це не так. Апостол Павло, хто пам'ятає, дивіться, ну просто давайте так, скільки написано апостолом Павлом в Новому Заповіті послань? Більшість. І що ми читаємо в одному з цих послань? Він каже, я найменший з усіх апостолів. Як це може бути? Яков написав лише одне послання, в якому Юда написав одне послання, один розділ. Всього лише один розділ. Апостол Павло написав, з Іоанном, Іоанном я б ще трошки там посперечався, можливо, Іоанн теж десь там підтягується. Він каже, я найменший з апостолів. Скажіть, будь ласка, з ким і з чим він себе порівнює? Лише з двома речами. Хто він був і що Бог зробив в його житті. Ви знаєте, розуміння того, що Бог зробив в твоєму житті, воно завжди тебе ставить на місце. Воно повертає тебе на те місце, яке ти справді займаєш. Чи це принижує? Послухайте уважно. Це ніколи не принижує. Усвідомлення того, хто реально ти є, був і є, воно тебе, воно робить тебе тверезим, воно робить тебе реальним, воно робить тебе справжнім християнином, який всередині ти можеш приймати і образи. Ви знаєте, хто не може сприймати образи, друзі? Та людина, яка вважає себе супер-дупер. Для неї будь-яка, слухайте, навіть маленька, маленька соринка, маленьке слово про те, що ну ти не супер, воно його одразу що? Принижує і руйнує. Чому ти пішов брати з церкви? Мене не оцінили. Знайомий Костік? Всіх покликали, мене ні. Питання, а чого тебе мали кликати? Уявіть собі, от давайте просто, я ж таки за справедливість. Є хтось за справедливість теж тут? А тепер уявіть собі, як відчули себе, тільки тихо, 9 учнів, коли 3 він взяв Христос з собою на гору, а 9 ні. А чому? Чим вони гірші? Він так схотів. Він так схотів. Це його право. Він так схотів. І слухайте, це ні жодним чином, ну, можливо, тільки Юда там після цього так образився, що пішов за 30 тих самих, продав його. Ми не знаємо. Але, ну, давайте будемо реальними, друзі. Чому? Чому людина може не образитись? А, ти мені не подзвонив. І що? Тобі багато хто дзвонив, коли ти під парканом лежав? Ну, куди тобі дзвонити було, до речі? Тобі багато дзвонило людей? Чому взагалі ти вважаєш, що тобі хтось має взагалі дзвонити? Послухайте, коли тобі хтось дзвонить, за це вже має бути подяка. А коли тобі ніхто не подзвонив, то має ще більша подяка бути. Знаєте чому? Тому що ти маєш змогу подзвонити комусь. Але якщо в тебе там трошки, то вже все. Церква не та, люди не ті, життя не таке, і бутерброд в мене став тоншим. Ми зараз живемо в часи, друзі, яких, ну, чесно, давайте так, будемо відверто. Ми живемо в такі часи, коли нам варто образитись на весь світ. Бо в нас війна, а нам щось не додали. Правда? Я знаю багато психологів, які, до речі, психологи, вони дуже, дуже мудрі люди, деякі, не всі, деякі, дуже мудрі люди. Вони так прорахували все, провели таке маркетингове дослідження, і вони зробили маленьке. Треба сказати людям, що всі їх проблеми через те, що їм батьки щось не додали. Опа! І вони починають, понеслась. Давай прийдемо, перший, тобі не додали любові, тобі треба отримати ще цю любов. Ти маєш прийти на 4 заняття. Вартість кожного 1000 гривень, але це не проблема. Ми вирішимо твої проблеми. Ще раз, я нічого не маю проти психології, але ви знаєте, що деякі люди, вони, на жаль, вибачайте, давайте будемо чесними. Вони грають на цьому. Знаєте, на чому? На тому, що людина вважає, що вона має мати все. Слухайте,
Правда в тому, що ти маєш те, що ти заробив, вибачай. І більше нічого в тебе не має бути. А якщо ти хочеш, щоб в тебе було щось більше, то спершу згадай, що в тебе було, подивись на те, що зробив в твоєму житті Бог, і будь вдячним. Тоді твоя подяка, вона щира, вона класна, вона глибинна, вона звідси піднімається. І тоді, знаєш, якщо ти дивишся там у Костіка якийсь новий телефон, ти такий, алілуя, брат, я реально за тебе радий. Ти дивишся там на Юлію, кажеш, о, в неї такі ботинки класні. Ти кажеш, вау, в тебе такі класні шузи. Ти дивишся там, я не знаю, на Сережу, кажеш, о, яка в нього кенгуруха. Сережа, я так радий за тебе, тебе дуже йде. Влада, в тебе такі окуляри класні. Вау, і ти радий бачити всіх людей. Уявіть собі, коли в тебе немає. Вдягнула Юлія Васильівна нові ботинки. Чого ти, сестра, не посміхаєшся? А воно не посміхається? А воно ж не розтягується? Ботинок в мене таких нема. Я хочу сказати, навіть якщо воно зніме і віддасть їх тобі, розмір не підійде трошки. Розмір може не підійти. І знаєте, в чому тоді вона буде винна? Що розмір не підійшов. Для чистого все, а для нечистого, нечисто абсолютно все. І ти нічого з цим не можеш робити. І так, які уроки, друзі, давайте будемо швиденько, коротенько. Перший, складена подяка. Як складати подяку? Як складати таку подяку, що влучає в серце Бога? Перше, вона починається з постійного усвідомлення того, чим став Бог в твоєму житті. Ніколи не забувай про це. Ким Бог став в твоєму житті, ким він є в твоєму житті. Перше до Коринтян, перший розділ, 30-31 вірші. А з нього ви, в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням, відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Скажіть, будь ласка, в кого сьогодні є мудрість? Ну, хоч трошки, є у вас? Вибачайте, але ця мудрість дана Богом. Все, що в мене сьогодні є. В кого є сила? Ніколи про це не забувай. Якось я пам'ятаю цю історію божевільного монаха, я її називаю, божевільного монаха. Я не пам'ятаю, чесно, хто вже це був, чи це історія Климента Олександрійського, чи ще когось, але я якось я приводив вже там на ретріті. Якось був один монах, і йому доручили, каже, слухай, брате, давай ти будеш сьогодні чистити картоплю. Він каже, окей, хто вміє чистити картоплю, підніміть руку, будь ласка. Вмієте чистити? Всі, правда? Що там чистити? Ну, взяв та почистив. Слухайте, що він робив. Перш ніж братися за картоплю, за ножа, що він робить? Він каже, Господи, Боже мій, даруй мені благодаті, щоб я зміг чистити цю картоплю. Даруй мені ласки, Господи, наспрямовуй мої руки, щоб я міг чистити цю картоплю. Божевілля, правда? Він йде далі. Він починає чистити після цього. Амінь. І починає чистити цю картоплю. На протязі того, як він чистить картоплю, він молиться і каже, Боже, спасибі тобі, ти тримаєш мої руки в своїх руках. Господи, це ти робиш, це не я. О, Боже, я дякую тобі. Боже, благослови братів, які будуть їсти цю картоплю після того, як я її почищу. І ми її зваримо, і зробимо з неї там картоплю пюре. Він закінчував чистити, він каже, Господи, без тебе я б цього не зробив. Боже, вірна людина, правда? Ні, це мудра людина. Це людина, яка дійсно стяжала, вона отримала Божу мудрість. Він зрозумів і усвідомив, що будь-якої миті його життя, якщо Бог прибере руку з його життя, в нього немає навіть здатності чистити картоплю. Друзі, хтось скаже, ну що, прямо от до цього доходити? Послухайте, ви доходьте до того, як до чого ви хочете доходити. Це ваш виклик, це ваше життя з Богом, це ваше рішення з Богом, це ви вирішуєте. Якщо ви дійсно хочете бути вдячним Богу, ще глибше доходьте до чого, до того доходите. Це ваше рішення. Але ти маєш розуміти кожної миті, ще раз, усвідомлення того, чим він став в моєму житті. Чим він став в моєму житті. Повірте, я зараз підніміть руку, тільки чесно, хто кожного дня, реально усвідомлюючи це, не просто на словах, а реально у вас отут в голові це кльоцає, ви дякуєте Богові за кожен подих. Небагато. А тепер уявіть собі людину, яка була в реанімації на штучному диханні, і ось в неї виймають цю трубку, і вона починає дихати. Що вона перше скаже? Дякую тобі, Боже.
Друзі, ось що має відбуватися. Другий урок апостола Павла. Як складена подяка. Вона виділяє найкращий час свого життя для Бога і радо жертвує ним, бо для нього Бог завжди більше. Братику, завтра в нас євангелізація. Ні, в мене свої плани. Братику, давай зранку помолимось. Ні, в мене немає часу. Я на роботу, бабки, бабло, бабоси, опа, косити. Ні, друзі. Вона радо, вона розуміє, вона каже, слухай, найкращий час. В кого з вас є діти? Можливо, хтось з вас бачив, є такий фільм, «Нокдаун» називається, або «Чоловік Золушка». «Чоловік Сіндерелла Мен» називається він в оригіналі. Це про реальну історію одного з боксерів, який став чемпіоном світу. Десь в початку 20-х років, на початку 20-го віку, коли була велика депресія. І там, знаєте, такий момент, я пам'ятаю, в цьому фільмі, він мене дійсно просто змусив плакати. От уявіть собі, він снідає раненько, і прокидаються троє дітей. І йому дружина, там, шматочок ковбаси просто поклала, пожарила цю ковбаску всім по одному шматочку. І він чекає, поки діти з'їдять. І одна найменша донька, вона з'їла це, і вона каже, я хочу ще. Мама відвертається, і в неї сльози катяться. І ослухайте, що каже тато. Тато віддає їй свою ковбасу. І він каже, ти знаєш, я сьогодні у вісні ходив в ресторан. Там мені подали отаке величезне блюдо картоплі, декілька стейків. Я так їв, було так смачно, я так наївся, що навіть зараз я не хочу їсти. Тому я просто віддам, бо я ситий. І він віддає, ця дівчинка, вона приймає, вона уплітає за обидві щоки, бо вона голодна, немає чого їсти. Її мама, вона наливає бутилочку, де отак молока, доливає воду, щоб скип'ятити, щоб їм дати щось пити. І коли він став чемпіоном світу, його спитали, за що ти бився? Він казав, я бився за молоко. Він точно знав, за що він бився. Він досягнув цього. Так от, друзі, якщо ми дійсно любимо Бога, скажіть, будь ласка, який час ми йому маємо призначити? Коли ви, батьки, який шматок ви дасте своїй дитині? А нашу? Бо любимо, правда? Який час ти маєш приділяти Богові? Слухайте, подяка не складається із слова «дякую». Вона складається з того, які твої мотиви. Що рухає твоїм серцем? Знайди найкращий час для нього. Хто пам'ятає слова Давида, де він пише, Господь, мої очі, вони передують підняттю сонця, зарі. Чому він ранішній час вибирав? Бо це найкращий час. Це усамітнений час, це час, коли ніхто. Це час, який можна приділити самому собі, але він віддає його Богові. Знаєте, в Ютубі є, я дивлюсь іноді теж відео якісь, і там є блогери. Вони там особливо, знаєте, такі блогери, які лайф-коучі, вони показують, як має починатися ранок людини, яка хоче досягати успіху. Там, знаєте, 5:00, він прокидається, він випив водички, він випив вітаміни, він потім пішов там, щось позаймався, він заправив свою постіль, там, пшикнув духами на неї, він взяв, вдягнувся, він пішов, побігав, він прийшов, прийняв душ, він прийшов там, корисний сніданок собі приготував. Але знаєте, чого немає в його ранці? Бога. І немає, його немає. Так живе світ. І знаєте, мене дуже дивує, коли багато християн, вони кажуть, оце ранок, оце я розумію. Іноді кажуть, там трошки медитації не вистачає тільки. Ні, там не медитації не вистачає. Там не вистачає Бога в цьому ранку. Найкращий час ми маємо віддавати. Третій урок апостола Павла, який ми маємо вивчити для себе. Ставить Боже завжди вищим за своє. Ставить Боже завжди вищим за своє. От давайте маленький приклад. Послухайте, я зараз хочу, щоб ви зрозуміли, я точно не маніпулюю зараз. Просто для прикладу хочу навести. От завтра, сьогодні, по закінченні служіння, буде оголошення, що завтра об 11:00, бо сьогодні трошки там дощик йде, об 11:00 завтра буде євангелізація. Ми будемо запрошувати невіруючих людей, збираємось, молимось, йдемо запрошувати невіруючих на річницю, молимось за них і так далі, і так далі, і так далі. Слухайте уважно. Я розумію, що не всі прийдуть, але в мене маленьке питання, от не треба на нього відповідати, воно риторичне. Скажіть, будь ласка, про що, як ви думаєте, подумає більшість людей, перш ніж відповісти, що там я прийду чи я не прийду? Скажіть, будь ласка, про що вони подумають?
які в мене плани. Перше, що ми починаємо звіряти, ми кажемо, які в мене плани. І ще раз кажу, друзі, це не означає, що це не є неправильно, розумієте? Бо це нормально, ну, тобто, ти ж не можеш сказати всьому так, бо ти не всюди можеш бути. Ну, давайте будемо чесними. Це ненормально. Але я просто хочу навести. Ми спершу думаєм про своє. Знаєте, іноді я навожу людям навіть ну, такий афоризм. А давай спочатку з'їмо твоє, а потім кожен своє. У відносинах між друзями, друзі, отаке відношення, воно провокує те, що ми втрачаємо друзів. Ти не можеш, якщо ти дійсно реально хочеш дружити, реально, першим ти маєш що? Поділитися всім, з всіма. Ви знаєте, коли ти сідаєш за стіл, хто перший кусок має їсти? Всі, але не ти. О, так що ми всі будемо сидіти? Послухайте, ми іноді в своїй простоті, друзі, доходимо до того, що ми стаємо нахабами. Перший кусок віддай комусь. Поділись з кимось. Це привчає твоє серце до того, що спочатку ти думаєш спочатку про когось. Бог через того ж апостола Павла каже нам, кожен з вас думайте про кого? Про інших, а потім про себе. Так чи ні? Це складно. Складно дякувати Богові, слухайте, коли в тебе чогось не вистачає. Бо ти спочатку починаєш думати про те, чого в тебе не вистачає. Знаєте, я помітив одну таку річ. До речі, багато людей, які в минулому мали якісь залежності, іноді в них так відбувається, на превеликий жаль, що вони знову зриваються. Знаєте, чому зриваються? Вони багато думають, чого їм не вистачає, і як з ними, як до них віднеслись, і як з ними, ну, як з ними поводиться хтось, і так далі, і так далі. Знаєте, про кого вони багато думають? Про самих себе. Про самих себе. На превеликий жаль, тому вони втрачаються. Наступний урок апостола Павла, друзі. Намагається догодити Богові у всьому. Друзі, наше життя, ще раз хочу сказати, воно дано нам на дуже-дуже коротенький час. І воно дано нам, по-перше, для того, щоб дізнатись про Бога. По-друге, для того, щоб пізнати Його. Третє, щоб прославити Його. Четверте, щоб познайомити людей з Ним. Чим я маю займатися насамперед цими чотирма речами? Оце такий вам... Така порада. І останній урок, друзі, дуже простий. Останній урок. Робить Бога відомим тим, хто його ще не знає, так, щоб вони почали шукати його теж. Пам'ятаєте? Так, де світить світ ваш перед людьми, щоб люди, бачачи ваші добрі діла, що робили? Прославляли Отця нашого Небесного. Ось що має відбуватися, друзі. Тоді твоя подяка, вона завжди буде реальна, вона завжди буде жива, вона завжди буде, знаєте, підніматись із глибини самого тебе. Я розумію, що зараз це, можливо, досить складно кожному з вас зрозуміти, тому слава Богу за те, що в нас є YouTube, ми можемо передивитись. Я б дуже радив кожному з нас ще декілька разів прослухати це. І, знаєте, прослухати молитовно, перевіряючи своє серце. Зараз я хочу запросити, дорога церква, давайте ми схилимо наші голови зараз. Закрити свої очі, схиліть свої голови зараз і давайте ми кожен звернемось в молитві до Бога. Молитовно зараз згадайте, звідки Господь дістав вас. Згадайте от те, де ви жили, те життя, в якому ви жили без Нього. Згадайте те життя. Можливо, в ньому були якісь класні моменти, залиште їх там в минулому. Можливо, у вас були якісь там погані моменти, згадайте їх зараз. Бо Бог, Він прийшов в ваше життя, тому що Він бачив, що ви страждаєте від цього. Так Він простив, так Він омив свою кров'ю. І Він залишив це у минулому. Але ж це було. І це ще один доказ того, що Божа робота, Божа присутність в твоєму житті, вона є невимовно величною. Згадайте зараз в молитві, що Господь вчинив в вашому житті на протязі цього року. Тисячі ракет прилетіли. Тисячі дронів прилетіли в нашу країну за цей рік. Ти нічим не кращий тих людей, хто загинув. Але в милості своїй Господь, Він зглянувся на тебе. Він бачить, що твоє життя має продовжуватись. Почни дякувати Йому за це. В тебе є твоя родина, ти не втратив її. Почни дякувати Йому за це.
Ти можеш сьогодні дихати, почни дякувати йому за це. Господь всемогутній, він поруч, він зараз, він тут. На протязі цього тижня згадують ці прості слова апостола Павла. Він каже: я складаю дяку Богові. Почни складати свою подяку. Можливо, тобі треба цього тижня відкрити файл в своєму комп'ютері або телефоні. Можливо, тобі треба відкрити записник свій, взяти ручку і почати писати: Господь, я хочу скласти тобі подяку. Можливо, записати все, за що ти йому вдячний, але також переналаштувати своє життя, щоб найкраще в твоєму житті належало йому, щоб найкращий час був для нього, щоб мотивом твого серця і життя, і служіння був він, щоб найкращим в твоєму житті був він і точно не ти. Щоб ти міг бачити кожну людину вищою за самого себе, тобі треба побачити Бога вищим за все. Для того, щоб бачити кожну людину вищим за себе, тобі треба побачити Бога вищим за все в своєму житті. Реально побачити, почати йому за це дякувати. І ось ця складена подяка, яка підніматиметься з твого серця, вона влучатиме прямісінько в його серце. Прямісінько в ціль. Точнісінько в ціль. В ціль, в саму середину його серця. І ця подяка, вона привертає його увагу ще більше. Дорогоцінний Батько Небесний, я дякую сьогодні тобі. Господь, це тільки лише початок шляху, в якому я хочу своїм життям складати подяку тобі. Моє життя, Господь, яке складається з кожного дня, з кожного ранку, кожного вечора. Господь, я хочу, щоб вони не були марними. Я хочу, щоб і завтрашній недільний день, він не був марним, Господь, бо я добре пам'ятаю, звідки ти мене дістав. Я добре пам'ятаю, Господь, яким було моє життя, що в ньому не було надії, в ньому не було багато поганих речей, але була відсутність, тотальна відсутність надії, впевненості, розуміння у завтрашньому дні, Господь. Я дякую тобі за те, що ти подарував. Сьогодні, коли я прокидаюсь, Господь, я ще не маю багато чого, але я точно вдячний тобі за те, що я маю тебе. Я можу звернутися до тебе, я можу просто відкрити свої уста і звернутися до тебе, навіть не відкриваючи своїх очей ще, Господь, я можу звертатись до тебе, я можу дякувати тобі. Я можу дякувати тобі, Господь, за те, що маю змогу молитися іншими мовами. Я маю змогу, Господь, звертатися до тебе. Я маю змогу, Господь, дякувати тобі за те, що мої гріхи прощені. Я маю змогу дякувати тобі, Господь, за моїх друзів, братів, сестер і навіть за ворогів, Господь, бо я знаю точно, що в цьому дні, Господь, є ти. В тебе є справедливість, за тобою завжди останнє слово. Ти завжди посміхаєшся останнім, Господь, але я знаю, що ти ніколи не забуваєш про мене. Я дякую тобі, Господь. Я прошу тебе, навчи мене, Господи, навчи мене складати цю подяку, глибинну подяку мого серця і мого життя тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Амінь.